У Кам'янському за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Всі системи життєзабезпечення та комунальні служби працюють і виконують поставлені завдання. Із сьогоднішнього дня починається поступова подача тепла на об'єкти соціальної сфери, житловий фонд та до інших споживачів. На розтопку котлів, доставку теплоносія та розповітрювання системи знадобиться певний час. Нарахування за тепло будуть починатися лише із того дня, коли буде здійснена його безпосередня подача у кожен конкретний будинок, повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ну і також від сьогодні поступово починається подача тепла до житлового сектору та інших споживачів і у Кривому Розі. Про це повідомили у військовій адміністрації міста. Окрім того, мешканці Кривого Рога із 1 листопада зможуть отримати безкоштовні продуктові набори. Їх підготували для 55 тисяч родин. До речі, за останні півроку вже 185 тисяч криворізьких сімей отримали безоплатно продукти харчування. Сьогодні і в Новомосковську комунальники запускатимуть котельні та подаватимуть тепло в багатоповерхівки. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Новомосковськтеплоенерго». Щороку із початком опалювального сезону із міського бюджету депутати виділяють по 10-15 мільйонів гривень на погашення заборгованості містян. Ну і про те, коли тепло подадуть в оселі мешканців обласного центру. Ось що про це сказав заступник Філатова Михайло Лисенко. У Дніпрі намагатимуся якомога пізніше провести запуск системи опалення. Наші городяни мають це розуміти, тому що котельні, окрім витрати газу, вимагають електроенергії. Наприклад, велика котельня вимагає 2 мегаватта. Стільки витрачають кілька тисяч квартир. Отже, опалювальний сезон розпочнеться, коли температура триматиметься нижче за плюс 8 градусів 3 доби. До речі, сьогодні вранці у Дніпрі було плюс 1, а вночі обіцяють навіть мінус.